Сучасна діагностика у сільській лікарні. УЗД-апарат з усіма комплектуючими передав у Джуринську амбулаторію ГУМ-штаб. Цей апарат дуже важливий як для діагностики для пацієнтів, так і для нас, лікарів. Адже зробить обстеження хворих на місці більш доступним. Зокрема, і широкий спектр різних оглядів внутрішніх органів. Догляді органів черевної порожнини, жовчного міхура, печінки, підшлункової залози, нирок, серцево-судинної системи, органів малого тазу. Такого приладу в амбулаторії ще не було, тому усіх пацієнтів за потреби перенаправляли в районну лікарню. Люди дообстежувалися, а далі приходили до нас в зворотньому напрямку, і це допомагало нам в постановці діагнозу і лікуванні. У лікарні, кажуть, обслуговують майже 5 тисяч людей. Пацієнти звертаються з різними проблемами, тож медики мріють, аби медзаклад був універсальним. Як зараз здоров'я людей? З чим більше звертаються? Більше звертаються з патологією серця, більше звертаються хворі з цукровим діабетом. Гострими, звісно, спілкуємося із районом. Обладнаний УЗД-апарат спеціальним ліжком та комп'ютером для підготовки результатів обстеження пацієнта. Зручний у використанні і має сучасну якість зображення. Затребувана та сучасна техніка для медзакладу – результат співпраці ГУМ-штабу і закордонних партнерів. Ті запити, які надходять до штабу від громад, ми їх аналізуємо, моніторимо. Тому і сьогодні є УЗД-апарат для жителів Джуринської громади, який буде слугувати з одного боку допомогою медичному персоналу у визначенні стану пацієнта, з другого боку це полегшить, визначивши оперативно, скажімо, діагноз. Оперативно та ефективно допомагати громадам – один з пріоритетів ГУМ-штабу.